Сьогодні в Україні День гідності та свободи. Урочисті заходи в столиці тривають від самого ранку. На алеї Героїв Небесної Сотні вшановують пам'ять загиблих активістів. Справи Майдану ГПУ розслідують досі. Кілька з них, зокрема, щодо колишніх бійців «Беркуту», які неправомірно застосували силу, вже розглядає суд. Репортаж з Інститутської, де точилися найзапекліші протистояння Революції Гідності. Далі. Сьогодні 5-та річниця від початку Революції Гідності. Саме цього дня, 5 років тому, на головну площу столиці вийшли люди на знак протесту щодо рішення влади зупинити курс на євроінтеграцію. Мітинги тривали до кінця лютого. У протистоянні із силовиками загинули понад 100 людей. Пізніше їх назвали Небесною Сотнею. Сьогодні полеглих пом'янули молебнем. Сотні людей несли до меморіалу квіти та лампадки. З усієї України приїхали родичі загиблих героїв. Пан Ігор Гурик втратив на Майдані 19-річного сина. Часто запитував мене, каже, тато, я не розумію, чому люди вбивають один одного, каже, ну, адже ми можемо в діалозі досягати якихось певних мрій, рідних, в принципі, починається тут. Втрачаємо ми всі, от, але є різна смерть, а це ж молодий хлопець і поранені майданці, самооборона. Ну, я не можу сказати, кожен день про це просто думаєш, кожен день згадуєш. Сергій Бондарчук був вчителем фізики у гімназії Старокостянтинова. На Майдані стояв із перших днів і загинув героєм. У нього поцілив снайпер біля Жовтневого палацу, коли чоловік виносив поранених. Вже далеко від місця, де відбувалися основні події, несучи пораненого, він отримав смертельне поранення. Насправді час не лікує, просто вчишся з цим жити і... Ми мусимо далі боротися і не зупинятися, тому що якщо те, заради чого наші рідні віддали своє життя, не відбудеться, то це буде марно. На молебень збираються традиційно двічі на рік – у річницю початку революції і так званої зачистки Майдану. Ця офіра, яку люди принесли власним життям, це насправді неоціненна. Ось, і ми з вдячності за це мусимо молитися, і ми хочемо, не просто мусимо, ми хочемо молитися за цих людей. Урочисті заходи триватимуть до вечора. Катерина Сривкова, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.